Вова був дуже таким талановитим спортсменом, в нього був супер крутий характер для цього. Тому що в спорті, на жаль, якщо в тебе немає характеру, то, мабуть, робити там немає що. У нього було все для того, щоб успішно виступати на змаганнях, тренуватися. Він мав жити довге і щасливе життя. Але, на жаль, у нього це забрали, як і забирають багатьох українців зараз. Уже майже рік війни. Ніхто не заслуговує в світі такого, як переживають зараз українці і весь український народ. Я не рахую, що російським спортсменам місце в спорті, тим більше в олімпійському спорті, тому що головний тег Олімпіади – це мир. На жаль, після вторгнення повномасштабного 24 лютого ми дуже сильно передивили своє відношення до Росії, до російських спортсменів, відповідно. І, звичайно, що їм не місце в спорті. І на Олімпіаді в 24-му році так само. Вони співпрацюють безпосередньо з Збройними силами. У них є свої контракти, за які виплачують гроші. Вони виступають на змаганнях за ці організації. І тому це прям дуже некоректно буде, якщо їх будуть допускати на змагання такого рівня. Пишаюся, що він був саме тою людиною, яку можна було покластися. І я не знаю, як допустити спортсменів з Білорусі, з Росії. Їм не місце там. Він віддав життя за нас всіх. Співчуваю з миром. Треба було тренуватись, треба готуватись. Він воював, він захищав країну. І якби все було добре, якби війна закінчилась, і він продовжив готуватись, можливо, він би поїхав і здобував би нагороди для України. Але, на жаль, цього не станеться, бо Росія – країна-терорист. А те, що вони зараз ще й хочуть змагатися і приймати участь в якихось міжнародних стартах, це на голову не налазить, як можна країну-терориста, яка забирає життя мільйонів людей, життя спортсменів, життя дітей, допускати взагалі кудись. Їх треба ізолювати зовсім.